Добрий ранок, мої дорогі друзі. Добрий ранок в Україні, тому що цілу ніч літали шахеди. 30 штук літали над Україною, і 28 їх наші хлопчики ПВО збили. Дві штуки, звичайно, попали. У Львові попали інфраструктуру. Там жертв немає, але все одно долетіли, а навіть до Львова. Ось хочу з вами пройтися рано, поки ще не гудуть ніякі машини, як ті, які мені мішали строїтельні знімати відео. Шум був, я його закінчила. От, покажу вам, які в мене цвітуть зараз трояндочки. Шнеєвічин, це червоненька румба, дуже фарфорова трояндочка така, в неї фарфорові пелюсточки такі, вона дуже-дуже ніжна. Троянд багато цвіте, тому прийдеться вам відео сьогодні робити дуже довге. Ось астранція в мене тут, сонечко пробивається. Пообіцяли нам сьогодні грозу. Зранку ще нема. Ось так розрослась у мене Canadian Blue і вже викинула квіточку. Дуже рідко я бачу в неї цвіточки. В основному йдуть у неї тільки одні листя. Оце така Canadian Blue. Знову астранція ось. Трошки іншого кольору. Червоненька. Ось моя патріотична, яку дуже всі люблять. Хосточка патріот. Оце цим хосточкам, ну це пантагінея. Тоже, бачите, яка вона, таке не куш. І ділився, і не один раз. Еті медіоварігата теж викинула вже цвітоноси. Буде скоро цвісти. Ось рядишком, дивіться, яка в мене страдісканція є. Ось така. Біленька з голубою серединкою. І от така ще. У мене ще була рожева, але я дала. Ось традисканс. Ой, армерія. Армерія астранція. Біленька. Біленька така, це варігатна. Цвіте такими красивими. Тоже кашками. І це звичайна біленька. От зараз покажу, як вам ось пієріс. І якось розрослися дзвоники точечні, це, які бігають по всьому городу. Вони розрослися, і тут, де був рододендрон, вони лягли собі, і дивіться, як прикрашають цей куточок. Рододендрони вже листочки випускають. Вони спочатку цвіточки, потім листочки. І знову будуть нові закладка нових бутончиків. П'єріс. Ось моя клумбочка ділена, знову поділила її із брунерами. Приїжджали до мене друзі із Києва, знову їм поділила трошки. Тут хватає, всім хватить. Так, повертаюся зразу ось сюди. Ось повертаюся ось сюди і показую вам оце. Це я кожен ранок бачу себе з вікна. У мене тут вікно ззаді мене і отаке. Куди влетів кусок шахеда, це в мене ззаді за спиною. От, і от така у мене зараз тут красотень. Хоміч Барбара. Вже подивіться, який кущ здоровий. І покажу вам і ближче квіточку. Ось вона. І ближче квіточка. Дуже дивіться, яка вона стройна. Тьфу-тьфу, ніколи нічим не хворіє. Акуратна така, компактна, кущик компактний, дивіться. Не розложистий такий, не лягає, не треба нічого його підв'язувати. Це така хоміч Барбара. Там Тізін Джорджія і крон принцеса Маргарет уже оцвітають. Ну, подивіться, де квіти. Квіти, аж воно вище магнолії. Вон, дивіться, де крон принцеса Маргарет. Я їх вже обрізала. Я вам окремо було відео,
то ви бачили, я там приближала його. А он внизу, в мене дуже симпатична лагуна. Зараз я таки зайду туди. Ось яка лагуна. Це ці трояндочки тут 4 роки. Вона була пересаджена від сосни Веймутова. Вона на неї давила, а це була дуже широка. Я її пересадила, але вона дуже-дуже довго хворіла. І в цьому році така красуня, а запах, який в неї сильний, це називається лагуна, плетиста трояндочка. Ось отака красивущая. Так, дуже багато в неї гарних квіточок. Ох ти, ось дивіться, ззаді мене ще Вестерленд. Аж куди залізла, аж куди залізла. Це Вестерленд. Ага, не достанеш, не сфотографіруєш її ще. Аж воно ж там далеко-далеко. Ну, дуже велика. Так, ну, починаю. Вона ж така помаранчева. Помаранчева, красива така. Ну-ка, фокусируйся. О, ще буде багато-багато бутонів. І зараз я пройдусь по цій дорожці. І вийду ось туди, до моїх тих троянд. Розкрився Луї де Фюнес. Перша квіточка. Вона дуже здорова, як завжди. Дуже-дуже велика. Помаранчева. Так, і оце трояндочка-монстр. Це найближчі квіточки, що я можу дістати. Отака в крапочку. Це троянда плетиста камелот. Ось я зараз покажу вам, якої вишини і якої ширини вона в мене. Ну все. Дивіться. Бачите, ту її вище забора, де, навірно, метр два, навірно, метр п'ять висоти. Ось, дивіться. Оце така трояндочка камелот. Дуже гарна. Цвіте, мені подобається, ніжний-ніжний, але вона в кістях, бачите, в кістях виходить важче зрізати її. Зацвітає одна он пелюсточки, осипається, зацвітає інша. Якщо в звичайних трояндочках вона цвіла і можна її зрізати, а тут не зріжеш, тому що вона вся йде в бутонах. Ось гілка. Ось яка гілка, сподіваюся, скільки на цій гілці бутонів. Це ж поки всі не відцвітуть, їх не обріжеш. І там вона ще не вся зацвіла. Ось я буду чекати, поки вона ще вся зацвіте. Але ж вони цвітуть же ж по черзі. Так що, отакий в мене тут камелот. Тут сонечко впало на ельф. Ось подивіться, який у мене салатовий ельф. Дуже гарна трояндочка. Це її теж тут. Оце цим трояндочкам вже 12 років. Саду 14, а трояндам 12. Посаджені в рядочок по черзі. І укривалися спочатку, поки підросли. А потім, коли плетисти почали давати сильні довгі пагони, вони вже не вкладалися. Так і всі троянди плетисти. Якщо вона вже 3-4 роки вже її, то вона вже висока. І вкладати її вже нема смисла. Нижні гілки просто тріскаються. От тяжістю, от своєї тяжісті, от того, що придавили. Так, зараз спробую підійти ще до Golden Girl, золотої дівчинки. А ну-ка, ось ближче до ельфа зайшла. Бачите, які повні. Їх люблять бронзовки. Ельф, ну, в цьому році я їх менше бачу, не бачу зовсім їх. Бачите, бутончики стоять без жуків. Так, і ось я перехожу на Golden Girl, золотая дівчинка. Ну, бачите, піднімаю вище вам планшет, тому що я не можу достати його. Зараз обійду з другої сторони. Щоб засняти цю красу, мені приходиться залазити на мою клумбу з трояндами і ліліями.
Ось вона, зараз побожу, тут ось внизу вона ще є. Тут видно зараз її. О, от так вона. Вона жовта-жовта, красива. Ну, камера. Ну, і це симпатії. Симпатії цвіте вже не знаю скільки. Мабуть, місяць. Обрізала її на ці гілочки своїм гостям. Приходили, ой, красиві, кажу, одрізаю одну, другу, кому. А вона все вверх і вверх піднімається. От, зараз підійду вам іще далі покажу. Ось тут стою і бачу, тут хвильовий глисяс розсів. Це чайно гібридна вже, не плетиста. І от зустрічайте мою саму любимою Compassion. Я ж кажу, пелюсточки, як губки у дівочок. Подивіться, які вони посередині з виймиком. Вона дуже мені схожа на губки жіночі або дівчачі. Тут рядышком зразу ж і вся краса симпатії. Ось вона. Тут вона нижче, я тут її можу б нижче зняти. І оцю Compassion. Ось вона тільки починає розкриватися. Так, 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 та сховалася. Перше, вже як, якісь оцвіли, були перші ранні, вони оцвіли. Ось сюди падає сонечко на неї, подивіться на цю красу. О, тіньок від моєї камери. А оце вона на сонечку. Яка вона яскрава. Так, перехожу. Зараз от сюди ще ось вона. Це вона вже в другому. Виходить, 2-3 дня. Цвітки дуже багато. Тримаються довго. Дивіться, симпатії тримаються, я не знаю, тижнями. А то й може і більше. Оце з цього боку. Я зайшла з того боку. Оце іде Compassion. Compassion, Compassion. Це все плетисті розочки. Зразу по дорозі. З лівої сторони в мене чайно гібридні, а справа в мене плетисті. Так от ось Бургунді Айс. Сама чорна, сама бархатиста трояндочка. Вона не обільно цвітуща, дуже ніжна. Кущик невеличкий. Оце дивіться, ну, до метра достає всього-навсього. І, ну, квіточка тримається не дуже довго зовсім. Але сама бархатиста. Я за нею їздила, шукала її. І на день народження своєї внучки посадила. Рядом з Compassion. Оця огроменна Леонардо да Вінчі. Яку хочете. І ось таким кущом вона високим росте. І ось таким низьким, широким, які хочете, в неї тут є гілочки. Пелюсточків багато. Ну, як я вам розказувала, що я вже про рози ці знімала окремо кожне відео і розповідала, і поставила їх на плейлисті. Якщо комусь цікаво, якої висоти, як вона зимує, як вона лепісточки тримає надовго, то заглядайте, будь ласка, на плейлист. Там цікаво, там у мене їх 80 кущів троянд. От, дивіться, як вона в кістях. Дуже ніжна, але запаху нема. У цієї троянди запаха так, ледве-ледве. Осипається вже хендель. Я вже, бачите, вона за забором у сусіда полізла. То я туди і не долізу, щоб обрізати. І вона теж у кістях. Якщо, бачите, доцвітає до останньої квіточки. Тому обрізати можна тільки там, де одинокі. А якщо вони в кістях, то не обріжеш просто так. Зараз перейду. Ось подивіться на оцю красу, що вас там чекає. Ой, це страшне, сумне, яка красота. Так, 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 що це в мене тут? Хочу вам показати джинджер чилабуб. Ось вона. Оце самий сильний запах. Не бачу, чи вам видно. Навірно, тінь падає, не бачу. Це іде пердеронсар. Огроменна. І от сонце сюди, на цю сторону, на ранішнє сонечко. Так, а як же вам показати цю красуню? Нахилилася тут.
мешает палочка. Так, а ну-ка. Мабуть, не вийде. Зняти вам рінджер сіла був. Ладно, може якось іншим разом. Так, ну, прохожу я. Дивлюсь під ногами, щоб ні на що не наступити. Так, ну і оцей пєр-де-ронсар. Подивіться на цей кущ. Подивіться, люди добрі, на оцей кущ. Гляньте, я ж вам казала, що на кожній гілочці по 13 квіточок. Отаких маленьких-маленьких. Отаких обалденних. З розовим відтінком. З рожевим. Так, як збоку дивиться, то, ну, не можна витримати, така красота. Так, прохожу під кущами, залізла сюди в розарій і прохожу під кущами. Ось яка вона, ловка-приловка. І багато її, зараз вилізу, ну-ка, вилізу разом з вами, ось де я ходжу. Так, тут у мене, вилізла. Ну, і ось тепер ще подивимося з цього боку. Ось у мене так цей кусочок троянд. І оця гора зверху. До сусіда виглядає. Отак. І зараз піду там іще. Це варігатна полинь. Цвіте, ай свою. Запахи, такі запахи. Одна квіточка розкривається, інша закривається. Ось гляньте. Ой, вчора одну частинку зрізала. Ось в неї виходить, який в неї бутончик красивий. Бутончик, там сиреневий, а там розжевенький. Але ж запахи в неї, і як завжди, це ж моя. Тут до сих пор цвіте гіхера. Ось така здорова. Перекриває навіть трояндочку. Так, зараз перейдемо ще на одну. Елоді Гюзо. Подивіться, теж скільки її. Продовжує цвісти. Я перед цим знімала відео. Але воно було, мабуть, коротке. Не знаю, яке вийдеться. Ну, тут же із-за цих плетистих, то я вирішила ще раз зняти таку красу. Це ж перше цвітіння в них, червень місяць, перше цвітіння Елоді Гюзо. Дуже ніжна квіточка, дуже-дуже ніжна, повна така, ще й такі у неї чубчики ажурні. Бачите, чубчики, кожна пелюсточка, кожна із таким ажуром. Так, піднімається в мене помпанела. Ось-ось-ось уже зацвіте, дивіться, моя помпанела. Я завжди її показую вам. Це розочка, в якої ці квіточки самі осипаються. Не просто осипаються листочки, а просто вона осипається, вся квіточка, бутончик. Бутончик осипається і все. О, тут така. Хочеться, я щось цікаве побачила, зараз і вам покажу. Ось така моя помпанела тут. Помпанела. Дивлюся, думаю, що воно таке там? А це жміль прилетів сів на мачок. І мачок, він і знову прилетів. Дивіться, і мачок шатається. Ой, боже, воно дивіться, яка природа наша. Наша природа. Оця мілоч така. І вона піднімає настрій. Це трояндочка Вайсвольське. Больке. Канадська трояндочка. Зараз перейду, щоб не впасти. Отака красунечка. Ну, пелюсточки тримає недовго. Дуже гарна, ніжна така. Кожний рік росте по-новому. Кожний рік я її обрізаю. І кожний рік вона дає нові перерости. Зовсім інші. Вже і то одна подставка, то дві подставки, дивлячись, скільки їй треба. Бачите, гілочки пішли і туди простенькі, і сюди.
Так, тут у мене вже дельфініум ось такий розкрився. Гляньте на хвилиночку. На хвилиночку, вам краси. Так, і такий синенький, і такий голубенький. От, тут в мене був махровий, але не знаю, чи він вижив. Ви знаєте, що дельфініуми не всі виживають. Оце довголітній, самий простий довголітній. А ті, що я купляла на виставках, голландські, вони тільки рік переживають. Вони як одноразова квітка. Посадив, полюбувався, і все, і вона пропала. Танцюй, не танцюй, з барабанами, без барабанів, а вони не хочуть переживатися в наших садах. Так, мартагончики вже відсвіли. Ось мої дорожки з гейхерами зранку. Тут тіньок, ще дуже рано. 7 годин ранку. Ель Торо. Похожа на Хоміш Барбару, дивіться. Тільки це низький кущ. Вона всього-навсього, оце 1,20 м висоти її. Зрізочна. Це трояндочку таку вирощують для зрізки. Так, починають вже набухати оці білі, сильно запашні лілії. Це в мене був пересорт. Чекала, що розцвітуть по заказу, а вона розцвіла не по заказу, але я не розчарувалася. Вони сильно-сильно гарний запах. Так, перехожу туди. Вчора пообрізала вже ці плетисті. Ну ось покажу вам цей кущ Пьера де Ронсара. Еден Роза або Пьер де Ронсар. Ось дивіться. Гілочки не товсті, гілочки тоненькі. І вони сильно нахиляються в цьому кущі. А в тому кущі, ви ж дивилися, на кожній гілочці по 18, по 13 бутонів. А тут вона одиночна, але дуже крупні квіти. Бачите, як нахилилася? Ну, серединку я ще щось вам знайду. Ось-ось-ось. О, дивіться, як ловко-ловко виглядають мої тут трояндочки. Серед моїх тут хостаріїв. І повертаюся ще з цього боку, ж вам іще покажу. Це ж цю алоху я вам зачепила в прошлому відео. Ну і ще раз покажу. Я не думаю, що вам би набридло на них дивитися, так як і мені. Любуюся, хожу і любуюся. Так, і розкрився ще ось один ніжний-ніжний дельфініум. Блідо-голубенький з білою серединкою. Почав розкриватися. Теж дуже-дуже високий. Ось алоха. Ох, і алоха. А запах який, ребята, пахне. Бачите, вона теж цвіте кістями. 3 штучки на гілочці зразу в кісті. І виходить, що треба чекати, поки, щоб обрізати, треба чекати, поки відцвітуть усі 3. Не по 13, а по 3. Дивіться, по 3 штуки на кожну гілочку. 1, 2 і 3 з боку відцвітає. Перше зацвітає, потім да, і так, і так, і так, і всі вони так. Бачите, це все наверху піднялося. Хочу її знову опустити нижче, щоб мені було внизу теж її видно. Покажу вам ексклюзив, щоб потім не знімати окремо відео про нього. Це в мене розсвів коридаріс, ілі ряст український, голубий колір. Це іде не луковичний, а це кринєвишній. Ось бачите, як він голубенький, голубенький, красивенький цвіте. Ось зараз тільки в червні місяці. Ось бачите. Це відео про троянди. Потім знову будуть хости. Так, тут в мене вже відсвіли. Вже й пообрізала Golden Celebration. Chip and Dale трошки обрізала.
майже трішки, майже все. Закінчую вам таким ось букетом, на якому, на столику, на якому я завжди роблю відео, коли получаю посилочки. Ось такі в мене кислички. Оксаліс. От є і з червоним. Я зараз якраз вони ранком відкрили листочки, бо вони ж вечором закриваються. А в день сильно жарко. А зараз вони все розкрилися, проснулися. Є і зелені листочки. Є от такі фіолетові. А є ще ось такий цікавенький новий сорт. Але він дуже туго йде. Бачите? Із горшочків трошки проснулося. Небагато їх. Листочки, як у клевера, і цвіте червоним кольором. Ну, от букет із фіреї ще в мене тут. Зрізала морозники, щоб не дуже сіялися, але вони так насіялися, що вже мільйон буде знову квіток. Отак, мої дорогі друзі, зустрічає мене рано мій садочок. Коли я просипаюся і виходжу, бо без цього не можна, а ввечері соловейко залітає. Ось в мене ще тут сидить помічниця, вона захищає сад від шпаків. Така в мене лялечка. До побачення, мої дорогі друзі. Буду висаджувати сьогодні коліуси вже в садочок на місці, де були нарциси. От такі. Буде сьогодні мені ще робота висадити оцю красу. Так, ось перехожу. Мої тут жабенятка. Ось такі турецька гвоздіка зацвіла. Скоро буде знову лілії. І ось така лілія White Dream. Махрова біленька. Вже цвіте. Рано-рано зацвіла. От на цьому я вам закінчу моє довге відео. До побачення, мої друзі. Заходьте. Хто хоче, підписуйтесь. Обов'язково я відповідаю на всі коментарі. Може, щось комусь цікаво, запитуйте. Саду вже 14 років. Я вам порозказую. Ось такий ще в мене лучок, я, мабуть, про нього окремо буду знімати. Забула, як він називається, в мене запис є. Якщо комусь треба по записі, то я вам його потім підпишу, як запитаєте. Їх тут багато в мене насіялося. Такий він мохнатий, серединка червоненька, а сам він мохнатий. От і Монтеверест, оцей червоний. Чому? Так, в мене Монтеверест чи білий, чи червоний якийсь. Ось такий ще червоний лучок високий. Бачите, коли вони цвітуть, коли вже всі оцвіли. Ще цвіте білий фестиваль Максим Піон. От, оце на цьому вже вам. До побачення, друзі. Багато я про що розказувати. Юка піднімається. Почистила юку, викинула оттуда старі ті, що були вже оцвівши, і в мене вийшов один кущик окремо, одірвався. То тепер і вона компактна, і ті старі їй не заважають, тому що вони були гнилі. І от скоро будуть вже в мене райські яблучка. Вон скільки їх ще є. І вишень повно. Ой, вишні, ребята, ой, вишні, чорні-чорні. Це шпанки. Вчора вже зібрала, ну, ціле відро. Сам, та, що внизу, бо високо я не достаю, треба на лестницю ставати. А що внизу, то я вже забрала. Ой, на цьому миру всім, дорогі друзі, тримаємося, підтримуйте один одного. Це дуже зараз важливо. Підтримка друга. До побачення. Заходьте.